Підвальний побут мешканців Авдіївки. Живуть надіями, виживають завдяки гуманітарній допомозі. Незважаючи на морози, крига на ставках ще не досить міцна, тому рятувальники проводять профілактичні рейди. І душу зігріти, і телефон зарядити. Пересувний пункт незламності розпочав свою роботу з селища Дензаводу, де залишається невирішеною проблема опалення. Чергова допомога протирадіаційними медикаментами. Покровськ знову отримав йодид калію. Авдіївка, де вже немає вцілілих будівель, існує. І тут живуть люди. Їх 2,5 тисячі. Жоден з них не спить у своєму ліжку, не їсть на своїй кухні. Всі вони по підвалах. Ну, живеться. Поки живе, є, живеться. Що ми можемо розказати? Міра ж'єм. Да, ж'єм міра, ж'єм тепла. Ж'єм не тепла, тут нормально нам, ну, ж'єм тепла душі. Душі. В підвалі великого магазину живуть люди зі всього району. З полиць, де до війни стояв різний товар, зробили ліжка. У кожного своє. А чим займалися? Встали, слава Богу, що прожили. Лягли, перекрестилися, слава Богу, що живе є. От така я жизнь. Пічка – основне джерело тепла, на ній і їжу готують. Привезли необхідне побутове обладнання співробітники Авдіївського коксохімічного заводу «Метинвесту». «Метинвест» нам дуже добре допомог, ми дуже йому благодарні. Вот, і за уголь, за дрова, які там привезли, ми не чекали. Вот, і плюс бензопілу, вони взагалі, це для нас був теж подарунок хороший, отлично прям. Ми дуже сильно благодарні людям за таку допомогу. Із всіх підвальних мешканців гроші є тільки у пенсіонерів. Всі інші виживають завдяки допомозі «Метинвесту» і надіями на те, що зможуть працювати. Я би з удовольствием зараз би на завод вийшла, навіть кирпичі б тягала, фініком би мала. Ну, вот. А завод, да, мені дуже, я скучаю по заводу, якщо чесно. Не вистачає цього, от ностальгія мене замучила. Головна тема дня – варити суп чи ні. Продукти для нього, як і всього іншого, частина гуманітарної допомоги, яку авдіївці регулярно отримують у межах проєкту «Рятуємо життя», що реалізує «Метинвест» у координації з фондом Ріната Ахметова. Хто допомагає? Хто? Більшість «Метинвест». І приїжджають волонтери, які віруючі. Муса був тут. Ну, от так. Тут вже не кажуть про сумісність характерів чи про інтереси. Тут свій побут – підвальний. І зараз він прикрашений ялинками. В підвал часто заходить нинішній керівник Авдіївського коксохіма Юрій Ксененко. Може, 10-20 літрів година. Дайте нам, будь ласка, на генератор. Нам дали генератор. Да. Да. І хоч літр масла для генератора. Просим вас. Якщо можна, нельзя, значить нельзя. Це діло таке. Поможемо. Юрію Ксененко приносять порожню пляшку із-під оливи. Він її фотографує, аби наступного разу привезти оливу для генератора та пальне. На вулиці обстріл. За нами приходять військові. Час залишати Авдіївку. Вам низький поклон на те, що ви заботитеся нас. Пусть вам Бог здоров'я дає, а для вас і нам Бог здоров'я дасть. Міра, тепла, і буде все хорошо. І робота, щоб була у наших дітей. З 2014 року Авдіївський коксохімічний завод групи «Метинвест» знаходиться на лінії фронту під постійними обстрілами. І навіть у такі складні часи Авдіївський завод завжди був і є опорою для самої Авдіївки. Наразі співробітники Авдіївського коксохіму допомагають громаді в холодну пору року. Коксохімики доставили в укриття 70 буржуйок, бензопили, казани для приготування їжі на вогні, продовжують розвозити паливо. Загалом планується передати на потреби мешканців громади та служб критичної інфраструктури 100 тонн вугілля і 100 кубометрів деревини. На перший погляд, лід небезпечний, тому що в наявності пузирці кисню та багато тріщин на льоду. Хоча міцний мороз тримається вже кілька днів, місцеві водоймища промерзли неглибоко і на нижче рано виходити. Але відчайдух та любителі зимової рибалки вистачає. Тож, аби запобігти загибелі людей на кризі, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальні рейди. Щоб не трапилося лиха, потрібно обережно поводитись на льоду. Не виходити на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам.
При переході через водойму групою зберігайте дистанцію 5-6 метрів один від одного. Щодня фахівці розповідають рибалкам та дітям основні правила перебування на льоду, причини провали під кригу, а також першочергові дії з порятунку та надання допомоги постраждалим. Кожному вручають інформаційні листівки. Якщо ви провалились під лід, не піддавайтесь паніці. Кличте про допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягуючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекатіться і відповзайте в той бік, звідки ви прийшли. Через мінливу температуру на водоймах утворюється нестійкий крижаний покрив, який особливо небезпечний. Тому, якщо вже вирушили на лід, візьміть з собою засоби зв'язку і порятунку, наголошують надзвичайники. Покровську запрацював пересувний пункт незламності. Вже зранку жителі селища Динзаводу завітали сюди, аби відігрітись, адже в їхніх оселях і досі холодно. Троє одіял і шуба. Оце на мені все і бутильки з водою. Нарешті у теплі. Старенька не вірить такому щастю. Спасибо. Бог є на небі. Хоча у громаді працює 10 стаціонарних пунктів незламності, не кожному зручно їх відвідувати, особливо людям похилого віку чи особам з інвалідністю. Завдяки нашим партнерам із Нідерландів ми отримали пересувний пункт незламності. У нас є проблема у селищі Динисового заводу. Декілька будинків у нас відсутнє опалення, ведуться ремонтні роботи, тому було сьогодні прийнято рішення туди вперше пустити пункт незламності. В автобусі відвідувачі можуть випити гарячого чаю, зарядити мобільні телефони і, головне, зігрітись. У нас в квартирах дуже холодно. Уже 2,5 місяці у нас не топлять, вплоть до того, що руки замерзають в квартирі. І тому я дуже благодарна всім тим, хто займався. Іменно автобус, який приїжджає, який може в будь-якому місці стати для наших пенсіонерів, бабушек, дедушек, це дуже, ну як сказати, дуже правильно, тому що вони далеко не можуть піти погрітися. Це нормальне явление в наше тяжеле время. Помочь людям, прийти к ним поближе. Це розумний шаг. Аби покровчани заздалегідь знали, коли і де можна чекати на пересувний пункт незламності, зараз розробляється графік його роботи. Він буде допомогою до стаціонарних пунктів незламності, тому що є певна категорія людей, яка або далеко до стаціонарного пункту, або є якісь перешкоди. Тому в яких містах там ти потрібна або там аварійні ситуації, або точкове відключення електроенергії, отуди буде направляти наш пересувний пункт незламності. Шановні наші мешканці, якщо ви бачите цей автобус, він брендований, заходьте, не соромтесь, ми вас чекаємо. В одній упаковці дві таблетки, є інструкція віком від 1 місяця, скільки приймати, віком від 3 років та віком від 12 до 40 років. Покровськ вчергове отримав Юдит Калю. І якщо раніше цей препарат надходив до громади у вигляді розчину, то зараз у таблетках. Поступила чергова гуманітарна допомога у вигляді таблетованої Юдит Калію. Усього отримали більше 1000 доз, так що усі основні укриття будуть укомплектовані Юдит Калієм. Цю партію препарату від товариства Червоного Хреста, які частини отриманої по лінії Донецького обласного департаменту здоров'я, передадуть до основних укриттів, які розташовані в багатоквартирних будинках Покровська. Таких 65, без врахування найпростіших. І аптечки, якими вони були забезпечені, вже містять йодит калію у рідкому вигляді. В усіх основних укриттях є аптечки, в них є йод, йодит калію, та до нього є інструкція. Приймати можна йодит калію від 3 років до 40. Продовж останніх 2 місяців в громаді розповсюджують йодит калію серед населення. Першими в цю роботу включилися сімейні лікарі. Щодо захворювання, йододефіцитних захворювань або при аварії на атомних електростанціях, наші пацієнти мають змогу отримати препарати калію-йодиту. Треба звернутися до
амбулаторії. Їм надають необхідний лікарський засіб, інструкцію до їх вживання, але хочу наголосити, що даний лікарський засіб приймається тільки після того, коли є екстрене сповіщення населення. Приймається одноразово в залежності від вікової групи. Діти приймають там одну-другу таблетки, дорослі приймають цілу таблетку, все в залежності від вікової групи. Юдит Калію – медичний препарат, який потрібно вживати при великих радіаційних викидах. Причому дієвий він лише для громадян віком від 3 до 40 років. Для більш старшого населення рекомендується наносити йодову сітку в районі щитовидної залози.